Конституція, нові закони, АТО. Як все це впливає на нас, українців, і, зокрема, на Волинську громаду? Це нова онлайн-телепередача на громадському Волинь під градом змін. У студії журналістка Марія Доманська. Відтепер ми маємо можливість виходити у прямі ефіри і о 18:30 щочетверга дивіться нас на сайті громадське Волинь.UA. Щочетверга ми будемо розглядати одну з найважливіших проблем або найважливіших тем Волинської області. Будемо запрошувати експертів, це будуть представники державних структур, громадські активісти, представники бізнес-структур. З ними будемо розмовляти глибше, обговорювати про те, як ті всі зміни впливають на наше життя, як під градом цих змін змінюється наше з вами життя. Але перед тим, як розпочати обговорювати одну з найважливіших тем нашої області, ми пропонуємо подивитися огляд подій, яким бачили тиждень подій у Волинській області журналісти громадського Волинь. Просимо, дивимось. Минулого тижня інформаційний простір Волині сколихнула звістка про смерть народного депутата України Ігоря Єремєєва. Швейцарські лікарі не змогли врятувати життя політика після того, як він важко травмувався під час їзди верхи. Ця подія поділила суспільство на два табори – тих, хто вважав Ігоря Єремєєва знаковою фігурою на теренах Волині і України, і тих, хто його відверто зневажав. Поховали нардепа у його рідному Острожці, але перед тим із ним прощалися у Луцьку. Аналітики вважають, що смерть Єремєєва як політика і лобіста інтересів в Волині у Києві є вагомою втратою для нашого краю. Ще одна подія, яка досі тримає увагу волинян – скандал про нібито отримання хабаря мером Рожища В'ячеславом Поліщуком. Місцеві громадські активісти і депутати впевнені, справу сфабриковано. Вони вимагають від правоохоронців належного розслідування. Нагадаємо, лучанин Артем Орлов звинуватив Рожищенського міського голову у вимаганні грошей за дозвіл провести в райцентрі книжковий ярмарок. За цим фактом уже порушено кримінальне провадження. Активісти вважають, що В'ячеслава Поліщука підставили через його принципову позицію щодо деяких питань. Поки міліція і прокуратура розбираються у цій справі, Рожищенський міський голова потрапив у лікарню з гіпертонічним кризом, а його обвинувач на ярмарок так і не з'явився. Лісове господарство Волині тимчасово очолить Олександр Кватирко. Попри бурхливі обговорення його кандидатури на цю посаду і вагомі аргументи частини громадських активістів, голова Держлісагентства Олександр Ковальчук дозволив Кватирку керувати обласним відомством. Але лише доти, поки на конкурсній основі не виберуть кандидата, якого підтримують громада і лісівники. Опоненти Кватирка вважають, що посадовець, проти якого були відкриті кримінальні провадження, не має права знову сідати у чиновницьке крісло. Кнопки за кнопкодавство. На засіданні сесії обласної ради, що відбувалося 14 серпня, представники самооборони Волині подарували депутатові Валентину Вірковському клавіатуру. Той гумору не оцінив і назвав дії активістів передвиборчим чорним піаром. Вандал познущався над могилою загиблого під час трагічних подій Майдану Василя Мойсея. Правоохоронцям за гарячими слідами вдалося затримати підозрюваного – Безхатченка із Горлівки Донецької області. Той стверджує, що наводив на меморіалі порядок. Екс-кандидат у народні депутати Ігор Рицько оскандалився, перебуваючи у нетверезому стані за кермом і влаштувавши бійку. Коментувати свої вчинки журналісту Волинського агентства розслідувань він відмовився. За фактом відкрили кримінальне провадження. 4177 лучан хочуть стати поліціянтами. В обласному центрі Волині завершився перший етап конкурсного набору до патрульної поліції. Про це повідомляє сайт ОМВС у Волинській області. За словами модераторів, жодних проблем, конфліктних ситуацій чи непорозумінь не виникало. Нагадуємо, що набір у патрульну поліцію в Луцьку тривав з 3 до 18 серпня. Подача анкети – це лише перший етап відбору. Додамо ще кілька новин, які ми виокремили за останній тиждень подій у Волинській області. Міністерство внутрішніх справ України порушило справу щодо колишнього голови Укртранснафти, екс-кандидата у депутати обласної ради
Полуцькому виборчому округу номер 37 від партії «Удар» Олександра Лазорка. Про це пише громадське телебачення з посиланням на пост нардепа Сергія Лещенка у мережі Фейсбук. За словами Лещенка, Лазорка підозрюють у тому, що, будучи на посаді голови «Укртранснафти», він завдав збитків державі на кількасот мільйонів гривень. Представники кількох громадських організацій поставили ультиматум російським банкам у Луцьку, що працюють на Волині, згорнути свою діяльність. Вони побували у Сбербанку Росії, Альфа-банку та ВТБ-банку і передали керівникам установ відповідні звернення. Про це пишуть волинські новини. На роздуми дали їм 2 тижні. Після цього обіцяють всіма законними методами перешкоджати їхній діяльності. 10 тисяч волинян уникають мобілізації, про це також повідомляють волинські новини. В Україні завершилася 6-та хвиля мобілізації, військкомати впоралися із поставленими завданнями лише наполовину. Чоловіки масово виїжджають за кордон та в інші області України, не інформуючи про це військкомати. А керівники підприємств відмовляються здійснювати оповіщення своїх працівників. Про це під час оперативної наради в облдержадміністрації повідомив тимчасовий виконувач обов'язків обласного військового комісара Роман Кулик. З його слів, в окремих районах не змогли на 100% здійснити оповіщення військовозобов'язаних. Розшукали лише 2% утікачів. Також тим часом деякі волинські водії відмовляються безоплатно перевозити військових з АТО, щоб отримати пільговий квиток до Києва з Володимира Волинського. До прикладу, демобілізований боєць мусив викликати міліцію. Скандал трапився на автостанції у тому ж Володимирі Волинському, пише Нововолинськ Діловий. Минулого тижня стало також відомо про те, що водія маршруту Рівне-Рокитне, який відмовився перевозити військових, звільнили. Про це пише Вісник Плюс К. Також у квартири лучан вже найближчими днями обіцяють подати гарячу воду. Про це повідомляє інтернет-видання «Район Луцьк». Міський голова Микола Романюк дав таку інформацію у інтерв'ю цьому інтернет-виданню. Він також нагадав, що гарячої води не було через численні борги. Упродовж 3 місяців лучани гріли воду у каструлях. Ось таким бачили журналісти громадського Волинь і наші колеги тиждень подій на Волині від четверга до четверга. У кожному випуску новин ми будемо робити огляд таких подій, тому дивіться нашу онлайн-телепередачу, якщо ви не встигаєте, наприклад, читати всі інтернет-видання і відстежувати всі події, які відбуваються в нашій області. І серед усіх цих найбільших подій нашу увагу привернула тема нової поліції. Як відбувається зараз цей процес у нашій області, як відбувався набір кандидатів, які наступні етапи відбору цих поліцейських і все ж таки, коли вулиці Луцька наповняться новими поліцейськими і коли можна очікувати, що порядок на вулицях обласного центру буде набагато кращий і відповідно якісніший. Для цього ми у студію запросили гостей. Це начальник управління громадської безпеки, управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області Володимир Солоненко. Пане Володимире, доброго дня. Добрий день. І кандидатка, претендентка на вакансію поліцейського Іванна Климук. Добрий день. Доброго дня, Іванна. Власне, 18 вересня завершився набір, прийом анкет у нові поліцейські, як ми вже повідомляли, 26 кандидатів на одне місце у Луцьку претендують на пост нового поліцейського. Це, очевидно, дуже великий конкурс. І більш детально про це хочемо запитати у пана Володимира. Що скажете, як оціните таку велику кількість охочих бути поліцейськими і який зараз саме етап цього процесу набору поліцейських? Так, як ви зазначили, пане Мирію, 18 серпня було закінчено перший етап створення патрульної поліції в місті Луцьку. Це прийом кандидатів і анкет. Дійсно, подали анкети 4177 бажаючих поповнити лави патрульної поліції. Звісно, ми
не тільки ми, вся громадськість, жителі Луцька приємно здивовані такою великою кількістю анкет і кандидатів, які виявили бажання проходити службу патрульній поліції. Ну, це свідчить про те, що люди прагнуть змін. І кожен кандидат, який подавав анкету, він свідомо усвідомлює, що це в цьому житті щось залежить і від нього. Це його перший крок, це його перше бажання змінити безпосередньо в державі щось на краще. І саме в своєму обласному центрі. Багато подавало анкет жінок і дівчат, що теж є досить таким приємним показником. Якщо я не помиляюся, 63,8% – це чоловіки, решта – це жінки. Це так, майже 40%. Майже 40% анкет були подані дівчатами і жінками. Ну, це на цьому завершився перший етап, як ви зазначили. Після цього, з наступного тижня, починається другий етап. Починається тестування. Тестування включає в себе перший етап тестування – це перевірка рівня, загального рівня знань. Він же буде розпочатий на наступному тижні. Відразу після Дня Незалежності, після вихідних днів, буде розпочато цей етап. Кожному кандидату, який подав анкету, буде поступити телефонний дзвінок, який на ті телефонні номери, які кандидати залишали в анкетах від працівників кол-центру. І він буде повідомлений, в який день, куди і для здачі якого тесту йому прибути. Всі кандидати, які пройдуть перший етап, тест на загальний рівень знань, будуть запрошуватися для проходження наступних етапів. Це він включає в себе тести по фізичній підготовці, проходження військово-лікарської комісії і загальний психодіагностичний тест. І після цього буде проведена структурована співбесіда, за результатами якої вже буде прийматися рішення про зарахування кандидата в курсанти для навчання у підрозділах патрульної поліції. У мене є пропозиція переглянути сюжет громадського Волинь про те, яким був перший день прийому анкет, які там були черги, що говорили люди, які кандидують на цю вакансію нового поліцейського. Дивимося. Чином все-таки збираєтеся міняти вам? Зарплата в поліції буде 8 тисяч, я розумію, співробітники не будуть брати взятки. Відомо, що можна очікувати від нової поліції, і відразу вона не сформується, вона сформується з часом, то з руками. Відразу на наступний день не буде видно змін. Обов'язкова вимога – це наявність освідчення і водія категорії Б. Ну і це фізична підготовка кожного кандидата повинна бути на рівні. Відповідно, я думаю, що стан і психологічний також людина повинна бути на рівні, тому що одне з основних етапів – це є психологічне тестування. Через 10 днів плануємо почати другий етап вже проходження і тестування, і фізичної, здачі фізичної підготовки. І паралельно будуть проводитися подальший набір заявки анкет. А скільки буде відібрано людей? До знарядка 160 чоловік. В листопаді місяці ми вже плануємо поліцейські вийшли на вулиці міста. Це онлайн-телепередача «Під градом змін». Ви дивитеся її на громадському Волинь. Також додамо, що на сайті громадської Волинь.ua під публікацією цієї трансляції ви маєте можливість залишити свої коментарі. Також запитання, ми будемо їх збирати і тут озвучувати для наших гостей. Отож, якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях під публікацією, ми обов'язково їх всі прочитаємо і оголосимо тут в прямому ефірі. Отож, ми розмовляли про перший етап, подивилися про те, які були черги. Власне,
Мені цікаво, що чи наскільки легко було Іванко вам подати заявку, чи все була всюди інформація розміщена, чи були якісь перепони, чи все було дуже просто? Ну, інформація була, так якби в інтернеті можна було зайти, подивитися, коли вже з'явилося місто Луцьк на сайті МВС, можна було онлайн подати, але я така, ну так якби люблю особисто прийти і надати цю заяву. Все було ясно, всі документи, які були розписані, які повинні бути з собою на той час, коли ти приносиш заявку. Так якби ніяких таких питань додаткових не виникало. Тобто все було добре? Так, все було добре. Що ви очікуєте від нової поліції, от коли ви вирішили для себе, що треба подати туди заявку? Що ви очікували? Очікуєте? Ну, я очікую те, що це будуть чесні, порядні і справедливі полісмени нові, які будуть прагнути змінити ці держави, тому що я вважаю, що більшість людей, які сюди йдуть, вони йдуть, напевно, і для цього, щоб зробити ці зміни, тому що так якби зараз молоді є можливість почати якісь робити свої внески. Ну, мені кажеться, то, аналізуючи те також, як люди говорять, що вони чекають, це мають бути чесні і порядні. Це дві таких риси, яких я визначила з тих всіх коментарів, і компетентність. Це має бути майбутніх полісменів. Ми, власне, запитали і у лучан, що вони очікують від нової поліції, тому що ця реформа, вона буде впроваджуватися в першу чергу у обласному центрі нашої області. І перші 160, правильно, так, пане Володимир, перші 160 поліціянтів вийдуть на вулиці саме міста Луцька. Отож, що пересічні лучани очікують від нової поліції і яким вони бачать нового поліціянта? Дивимося. В нашому місті де треба навести порядок? Та ви знаєте, скрізь треба слідкувати за порядком і в центрі, і в спальних районах, і в пригороді. Але я вам хочу сказати, що то від людей залежить, від культури поведінки, як в биту, так і на роботі, на вулиці, вдома. То є культура людини. В нашому місті це без культури є. Настільки, ви знаєте, ну, оці недопалки, оце сміття. Ну, якось поліцейські повинні раніше. Прийшов міліціонер, дав зауваження, і всі боялися, розбігалися. А зараз кидають, оці палять, розкидають, особливо в парках. Ну просто жах. Утримання громадського порядку і розкриття злочинів. Щоб були посилені наряди от біля рингу цього кафе, діджей-кафе, біля Голлівуда, в центрі, щоб було побільше, бо теж вистачає таких забіяк, які вип'ють і собі вже крила одрощують. Якщо ви порушите правила якісь або закони, ви будете готові відповідати? Так, я думаю, що всі готові відповідати, тільки в розумних мірах. Тобто, якщо відповідають всі, я згідний за це. Якщо відповідають тільки, ну так скажемо, нижчі верстви населення, а остальним все це буде знову з рук сходити, я не готовий теж там відповідати за це, теж будемо щось шукати. Я об'язаний за свої поступки відповідати. А як, що хтось має депутатську недоторканність, і він що має, так сказати, захист такий? Ні, якщо ти порушив чи депутат, чи міністр, ви знаєте, скільки випадків. Мер Лондона, його жінка їхала на велосипеді без шльома, і з неї штраф взяли. Де в нас таке може бути? Я лише у своєму домі, у нашому під'їзді, я так виховую всіх, особливо таких, що заходить людина, щоб вона не смітила, щоб вона була людиною, а не, вибачте, якимсь ніждожеством. За свої 73 роки я не скоїв жодного правопорушення, так що я поліції не боюся. Thank you.
Це онлайн-телепередача «Під градом змін» у студії журналістка Марія Доманська. Ми знову у прямому ефірі. Нагадаємо і додамо, що ця програма виготовляється завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження. Ми продовжуємо говорити про нову поліцію, зокрема нову поліцію у місті Луцьку, адже зараз відбувається активний процес створення цього нового правоохоронного органу у обласному центрі. Пане Володимире, ми зупинилися на другому етапі. Наступного тижня, ви кажете, вже будуть перші тестування. Як вони будуть проходити? Чи це письмові тести? Хто їх буде проводити? Яким чином це відбуватиметься? Тести на перевірку рівня загального знань, наступний тест на стресостійкість будуть проходити за допомогою комп'ютерної техніки. Кожен кандидат буде запрошений індивідуально. Буде запрошення або поступить на адресу електронної пошти, яку кандидати залишали, повторюся, або на номер мобільного телефону чи стаціонарного, яку залишили в анкетах. Тестування буде проводитися на базі філіалу Київського університету внутрішніх справ в місті Луцьку. При прибутті для проходження анкетування кожному кандидату буде вручено його особистий логін і пароль. Сівши за комп'ютер і увівши необхідні інформаційні дані, він буде відповідати на питання тесту. Тим самим повністю унеможливлено втручання в результати тестування сторонніх осіб. Тобто кожен кандидат індивідуально заходить в свій тест і дає відповідь на поставлені питання. А ці тести потім комп'ютерна програма буде перевіряти, чи яким чином? Вже і зразу оброблятиме інформацію і тільки видасть? Алгоритми і результати тестів оброблюють комп'ютерні програми. І через скільки часу вже буде відомий якийсь там рейтинг? Питання не можу відповісти. Поки що не можемо відповісти, так як наші такі тестування не проводилися. Але до проходження наступного тестування вже будуть відомі результати попереднього. Так, наприклад, якщо, припустимо, 20 числа будуть умовні, якщо 28 чи 29 серпня один з кандидатів пройшов перший етап тестування, тест на загальний розвиток, а на другий етап з тим самим кандидатом запланований на 5 вересня, числа умовні, то до 5 вересня його результати будуть відомі. І я так розумію, вже після цих тестувань частина людей буде відсіюватися? Так, звичайно. Звичайно. За результатами кожного етапу частина кандидатів, яким не вдасться пройти тести чи фізичну підготовку, заліки, чи військово-лікарську комісію, чи психодіагностичні тести, вони будуть відсіюватися поступово. Потім на який наступний етап ми маємо до чекати? До заключного, на заключну співбесіду. Звичайно, ми розуміємо, що це досить буде жорсткий відбір, вимоги до кандидатів високі. Навіть не можемо і сказати, скільки дійде кандидатів. Все залежить від кожного кандидата. Співбесіда буде завершальною. Співбесіда це буде завершальний тестування, тестування, потім військово-лікарська комісія. Потім заліки з тести з фізичної підготовки, військово-лікарська комісія і психодіагностичний тест і завершальна структурована співбесіда. От, до речі, щодо фізичного випробувань, тут має такий листочок. До речі, поширили в соціальних мережах. От мені здається, що все ж таки люди віком від 30 до 35 років, ймовірно, мають, можливо, менше шансів, ніж ті, що віком 21-25, як ви думаєте? Так, поглянувши на цю таблицю, де от наведені результати фізичних, не результати фізичних, а нормативні фізичних вправ, ми розуміємо, так, звичайно, що самі великі шанси, що стосується фізичної підготовки, буде, звичайно, молодих людей віком від 21 до 25 років. Я для глядачів розповім трішки. Власне, для кандидатів віком від 21 до 25 років біг, так, для чоловіків підтягування на п'ятірку 12 разів, біг на 100 метрів за 13,4 секунди, човниковий біг – це
за 27 секунд і біг 1 кілометр за 3,3 секунди. Це досить високий норматив. Для жінок такого ж самого віку, такого ж самого вікових рамок підтягування їм не потрібне, але їм треба згинання та розгинання рук у упорі, ну, тобто віджимання, простіше кажучи. Віджимання від горизонтальної поверхні. На п'ятірку 26 разів потрібно віджатися. Також біг 100 метрів 15,6 секунд, човниковий біг 30 секунд, біг 1000 метрів, тобто кілометр 4 секунди. Ну, для жінок трошки поблажливіше. В силу фізичних, я так розумію, можливостей. 26-30 років підтягування для чоловіків на п'ятірку 11 разів. Біг 100 метрів 13,8 секунд, човниковий біг 28 секунд, біг кілометр 3,4 секунд. Для жінок віджимання замість підтягування 23 рази, це на п'ятірку, 16 секунд, за 16 секунд потрібно пробігти 100 метрів, човниковий біг 32 секунди, біг кілометр 4 хвилини 2 секунди. 31,35, вікова категорія 31-35 років, для чоловіків на п'ятірку підтягування 9 разів, на 3 менше, ніж для 21-річних. Також біг 100 метрів, це 14,2 секунди, човниковий біг 29 секунд і біг кілометр 4 хвилини. І для жінок віджимання 20 разів, для, наприклад, 21-25 років в 6 разів, на 6 разів менше. Біг 100 метрів 16,4 секунди, човниковий біг 33 секунди і біг кілометр 4 хвилини і 4 секунди. Іванко, розкажіть, ви як готуєтеся до таких нормативів високих? Загалом вимірюєте там кожного разу під час тренувань? Віджимаємося, присідаємо, пригаємо і бігаємо. На кілометри, на хвилини і 100 метрівку. А як раніше займалися спортом? Так, я займаюся в тренажерному залі з тренером. Він мене зараз трошки підтримує в цьому плані, дає мені більшу фізичну нагрузку, так якби контролює моє бігання по мірі можливості, коли в нього є час. Він, ну, приділяє мені досить багато уваги, так якби на руки, на ноги, тому що кілометр це дуже важко пробігти. І що, як вдається подолати ці нормативи? Останній раз було 4,3. Вже не вистачає. Не вистачає, ну, це дійсно це дуже важко. Ну, я по собі можу сказати, що це реально важко. Цікаво, до речі, пане Володимире, а де ці змагання будуть? Я так розумію, напевно, на стадіоні «Авангард». У нас, напевно, буде. Ні, це буде в місті Луцьку, на стадіоні однієї із шкіл. Із шкіл? Так. Да. На шкільному стадіоні буде, так? На одному із шкільних стадіонів. Тобто, в принципі, ці змагання, я так розумію, навіть будуть відкриті, такі, можна буде дивитися. Так, менше того, кожен етап. Кожен вид фізичної підготовки буде зніматися на відеокамеру. Тобто, якщо раптом будуть якісь да, якщо скарги, будуть кандидатів, так, чи скарги, чи питання, то з цією метою, щоб уникнути будь-яких можливих непорозумінь, все буде відеофіксуватися. Ще хочу звернутися до кандидатів, всіх, хто виявив бажання проходити службу патрульної поліції, для того, щоб ці нормативи не є орієнтиром. В даному випадку, враховуючи таку кількість кандидатів, які подали анкети, чим більше, чим швидше, тим краще. Тому що будуть відбиратися кращі кандидати. І не виключена можливість, зовсім не виключена, з такою кількістю кандидатів, що будуть громадяни, які набагато краще здадуть. І тому, звичайно, буде надаватися перевага, що стосується рівня фізичної підготовки, тим, хто найбільше підтягнеться, найшвидше пробіжить. Ще таке питання. Є інформація, що 8 тисяч гривень буде така заробітна платня у поліцейського. Але щось ви, здається, раніше казали, ніби від 8 тисяч гривень. Так, в київських патрульних поліцейських зарплата від 8 тисяч гривень. Тобто мінімальна зарплата, яку отримали за перший місяць роботи, за 8 тисяч гривень. І розкажіть, як ця робота буде? Чергування, це, бо це суть в тому, що зараз мова йде суто про патрулів. Та? Да. Люди, які будуть стежити за громадським вулиці, порядком так, на вулиці. Так, так. Як воно буде працювати? На гарячу лінію дзвонять, теж багато таких питань задають.
Робота буде організована наступним чином. Робоча зміна буде тривати 12 годин. Після 12-годинної денної робочої зміни відпочинок 24 години, доба. Після нічної робочої зміни відпочинок 2 доби, 48 годин. І фактично їхнє завдання буде суто ходити оце по вулицях і оформляти правопорушення, правильно розумію? Не тільки. Чи паперова робота якась у них буде? От, наприклад, зараз дуже багато в патрулів та роботи з оформленням одного порушення. Там на оформлення одного порушення йде 2 години. Це взяти свідчення, скласти протоколи, якщо не ідентифікували особу, повести в відділок міліції, ідентифікувати. А ще ж там є правило, що не можна затримувати більше 2 годин, більше 3 годин правопорушника. Як ці патрулі будуть працювати в таких умовах? Чи вони в них зміняться? Ну, коли вже заступить на патрулювання нова патрульна поліція, вступить в дію закон про поліцію. Так, і що там? Ми надіємося, що зі вступом закону про поліцію буде зменшена бюрократична процедура. Але ці зміни, які би спростили би роботу з документами, роботу з паперами, потребують внесення змін не тільки до закону України про міліцію чи закону України про поліцію, який вступить в дію, потребуються зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Так, звичайно, буде і оформлення протоколів, буде оформлення ДТП. Цьому кандидати будуть навчатися, їх будуть навчати. Звичайно, за такий період буде досить важко осягнути такий об'єм інформації, але враховуючи те, який конкурс, який буде відбір, враховуючи те, що переважна більшість, 2/3 кандидатів – це люди з вищими освітами, багато є кандидатів з 2 вищими освітами, я думаю, що не буде важко для цих людей осягнути ці премудрості цієї роботи. Іванко, в мене таке питання. От в соціальних мережах створили спеціальні групи, навіть в Луцьку, щоб обговорювати цей процес набору і так далі. А що там говорять взагалі люди про те, чому вони туди йдуть? Там, наприклад, чи через одну заробітну платню, бо 8 тисяч гривень для Луцька, ну це серйозна заробітна платня. Чи там йдуть, не знаю, наводити порядок, міняти щось в країні? Чи спілкувалися ви, можливо, з іншими кандидатами, що вони розповідають? Ну, з Луцьким я не спілкувалася, з дівчатками зі Львова так. Ну, в нашій групі, в Луцькій, в контактах, то там дуже мало таких коментарів, мало думок, мало хто пише, чому йдуть. Ну, більшість пишуть, йдуть, бо хочуть змін. Я не можу сказати конкретно, що там люди щось пишуть. От вже інше, там Київська, от, там більше коментарів. Там і хвалять хлопців і дівчат, так якби вони працюють чесно. В нас такого немає обговорення. Багато хто чує, йдуть через зарплату, тому що це дійсно багато. 8 тисяч для сім'ї, навіть з дітьми, це ну, так якби достойна зарплата для багатьох. Ви не боїтеся вночі патрулювати місто? Як, можливо, вже маєте якісь бойові навики, якщо потрібно там схоплювати правопорушника? От недавно в Фейсбуці поширили таке відео, як київські поліцейські, так? Не могли, ну там дуже довго зв'язували правопорушника, ще й був в стані алкогольного сп'яніння. Готові до таких от речей вже психологічно? Психологічно, так. Я розумію, що це дуже відповідальна робота. Треба психологічно дійсно бути стійким по відношенню до тих людей, які порушують, тому що не завжди може бути адекватна реакція. Це може відштовхувати, але ти ж пішла на цю роботу, значить ти готова. Значить, в той момент, коли ти подаєш заявку, ти вже повинна оцінювати свої сили на те, що ти як ти себе розраховуєш навіть. Якщо не йти, то до чого тоді подавати? У вас були якийсь досвід, є вже сутичок, можливо? Я завжди стараюся з конфліктів виходити мирно. Тобто я вважаю, що з людиною в будь-якій ситуації можна знайти спільну мову. Інколи треба уступити, але краще буде, ніж коли це закінчиться рукоприкладством. Завжди людину можна переконати. Немає таких ситуацій, коли... Так, кожен залишиться при своїй думці, але щоб це от завершити добре, треба це робити. А як ставитись до того, що 40% кандидаток – це жінки, власне,
Чи це позитив, чи це негатив, на вашу думку? Чи це навпаки вплине якось навіть на сам імідж правоохоронних органів, зокрема патрульної поліції, яка є обличчям самого правоохоронного органу? Ну, це з одної сторони так якби радує те, що дівчата йдуть. Це конкурентки. Кожен себе оцінює по своїх можливостях. Ну, бачите, є така можливість зараз у дівчатам піти в правоохоронні органи. Ну, я їх підтримую. Хоч вони мої конкурентки, але вони повинні туди йти. Якщо вони бачать, мають можливість, і вони себе оцінюють так, як потрібно, а чому б і ні? Я ж кажу, інколи ситуацію можна мирним шляхом вирішити, навіть, через те, що біля тебе буде стояти дівчина патруль. Ну, власне, наші журналісти пішли і зняли також одну з ваших конкуренток, Анастасія Шевченко, донька відомого волонтера Дмитра Сандалова. Він дуже багато про неї пише в Фейсбуці, і ми вирішили відзняти те, як вона готується також до вступу у нову поліцію, які фізичні навантаження проходить. І наша журналістка поспілкувалася з нею, чому ж вона йде у нову поліцію. Дивимося. А ви дивлюсь не сильно, ти захикалась. Давай ще раз. Побіжали. Умнічка, доця. 44 секунди. На п'ятерку треба 48 секунд, ще 4 секунди в тебе в запасі. Якщо два кола так пробіжиш, буде 8 секунд, це значить можна взагалі буде трошки пройти. Тобто фізуха це, звісно, не основний, там будуть відбирати психологічні якості. Розкажіть, чому ви вирішили піти в поліцію? Мене дістала корупція. Хочу щось змінити в цій країні. Навчаюся у вищому навчальному закладі і жоден екзамен своїми силами неможливо здати. Викладачі, якщо ти їм не заплатиш, постійно вимагають щось такого, що просто не здасиш. Набридло. Я думаю, що в нас вийде щось змінити, якщо буде багато людей так думати. Першого дня, як оголосили набір, зразу зайшла в інтернет, подивилася, що треба буде, які будуть вимоги. Фізичну підготовку почала з наступного ранку. Вас налякає великий конкурс? Конкурс лякає. Але коли я заносила анкету особисто, дівчата були такі маленькі, худенькі, я сумніваюся, що вони там. І вони питали в мене тоді на відбірі, коли ми анкети подавали, кажуть, а скільки ви разів віджимаєтесь? Каже, 3 чи 7. Я кажу, ну вже 15 на той момент, коли почали приймати анкети. Це вже тиждень пройшов. Я знаю, що буде важко, бо люди в нас не довіряють зараз поліції. Але я думаю, що ми це змінимо. Основне – це настрой. Впливи на людину бувають різні. Ну, тобто, навіть якщо вони не будуть мене чути, там, що я їм хочу сказати, там, чи щоб, навіть якщо в мене не буде виходити їх зупинити, я думаю, що от мій напарник, наприклад, чоловік, зможе там, з ним поговорити якось так, щоб він це зрозумів. Згадайте той момент, коли вона сказала, що от я хочу йти в поліцію. Як ви відреагували? Ні, грава не здивувалася. Абсолютно. Настя таке вроджене, певно, від мами відчуття справедливості, вона робить зауваження всі. От така справедлива дівчина, не смітити там, не дай Бог при ній викинути щось мимо урни. Тобто абсолютно позитивно зреагував. Тим більше всі характеристики в неї є, психологічні, права недавно здала. Тобто фізична підготовка. Настя їздить на роботу на велосипеді кожен день там 5 кілометрів. Тобто фізуха для неї саме останнє, що треба хвилюватись. А так психологічно вона 100% готова, я впевнений. Це онлайн-телепередача «Під градом змін» у студії журналістка Марія Думанська. Ви дивитеся «Громадська Волинь». Нагадаємо вам, що під публікацією на нашому сайті «Громадська Волинь.UA»
публікацію, власне, трансляції, ви можете залишати свої коментарі, задавати запитання нашим гостям. Нагадаю, що наші гості – це начальник управління громадської безпеки управління Міністерства внутрішніх справ Володимир Солоненко і претендентка у нові поліціянти Іванна Климук. Ми розмовляємо про те, якою буде нова поліція в місті Луцьку, як відбувається процес набору і що очікувати загалом від цієї реформи. Пане Володимире, ми зупинилися на, власне, фізичних випробуваннях, так? Ми розказали про нормативи, про те, як хто більш готується, навіть зверталися, ну, от щойно був сюжет про те, як одна із кандидаток готується. Далі. Військово-лікарська комісія. Так. Там будуть хто буде перевіряти власне цих людей за станом здоров'я? Чи це будуть за лікарі? Це будуть лікарі, які входять в типовий склад військово-лікарської комісії. Вимоги до кандидатів приблизно ж такі, як і вимоги до військовослужбовців. Але вони можуть бути трішки там нижчими, наприклад, ці вимоги. Ну, тобто, якщо людина, до прикладу, не потрапила до армії, вона може потрапити в міліцію? Ви маєте на увазі з точки зору стану здоров'я? Так. Таке рішення буде приймати тільки військово-лікарська комісія. А лікарі ці, це, ну, хто це? Що це за спеціалісти? Чи розголошується? Не розголошується така інформація? Чому? Це не є якоюсь інформацією з обмеженим доступом. Чи це буде визначатися загальний рівень здоров'я, будуть враховуватись і результати різноманітних аналізів, і результати екокардіограми, і загальний стан здоров'я. Тобто це кандидати будуть йти в якусь лікарню, я так розумію? Так, звичайно, звичайно. Я підозрюю, що це буде обласна лікарня. Так, військово-лікарська комісія, прийом кандидатів і проходження буде здійснюватися на базі лікарні УМВС України в Волинській області. Ага. І фактично всі ці 4 тисячі з копійками мають пройти? Це дуже багато на часу, щоб вони роботи. На проходження військово-лікарської комісії, так, це займе багато часу. Тобто ви вже собі там заплануєте, я так розумію. Так, скільки буде це ж може бути, да. Десь тиждень, два тижні? Можливо, тому. Можливо, будуть трошки довші терміни самого етапу відбору, але кожному кандидату буде повідомлятися не тільки про день, коли прибути і куди, але й про годину. Угу. Для того, щоб і людина могла собі спланувати, тому що є багато кандидатів, які проживають не тільки в місті Луцьку, є кандидати, які проживають і в сусідніх областях. Але все одно їм потрібно буде їхати так, в цю лікарню, проходити військово-лікарську суто конкретних комісію. Цих лікарів. Да, так. А загалом хто управляє цим процесом в нас в управлінні? Є якась одна людина, чи це якийсь певний склад людей, які... Ні, це певний склад працівників. Взагалі цей процес координують і організовують координатори з Києва і координатори створення проєкту «Патрульна поліція» місії «Айсіта». Ми виконуємо працівники міліції діючі, ми виконуємо технічну роботу. Тобто організація прийому анкет, організація і забезпечення приміщеннями, забезпечення технікою для здачі анкет, для обробки результатів тестування, забезпечення стадіоном, де будуть здаватися заліки по фізичній підготовці. Жоден з представників УМВС не має ніякого впливу і не має ніякого доступу ні до результатів, ні до етапів проходження відбору кандидата. А що таке місія ICTAP? Міжурядова місія Сполучених Штатів Америки, яка займається саме організацією нових проєктів по всьому світу. Зокрема, вони і приймали участь у реформуванні і створенні патрульної поліції в Грузії. Тобто люди, які були поліцією? Так, це громадяни України, ми з ними знайомі з координаторами, які вони до нас приїжджають, розказують, показують, як правильно організувати всі технічні питання, щоб в першу чергу, щоб було зручно людям. От як зазначила Іванна, було організовано прийом анкет. На мій погляд, досить непогано було організовано. Черги таких не було, була можливість подати анкету в онлайн, організовано роботу гарячої лінії. Кожен з кандидатів міг перезвонити і уточнити, прийнята його анкета чи не прийнята його анкета. На відміну від попередніх процесів чи від того, як проводилося прийом не тільки в міліцію раніше, а й в інші державні органи, працівники УМВС, хто
переносив дані з паперових анкет в електронні бази даних. Якщо щось було незрозуміло, чи неправильно, чи нерозбірливим почерком написано, перезвонювали до кандидатів, і всі поправки в анкети вносилися. Чого не було раніше? У нас от є одне запитання від користувачів. Запитують, чи буде можливість перездати фізичні нормативи або згодом знову подати документи, якщо доведеться на якомусь етапі вибути з конкурсу? Це питання, яке дуже багато задають на гарячу лінію. Чи буде така можливість? Напевно, такої можливості не буде. Ну, очевидно, з 4 тисяч. Мається на увазі, такої можливості, напевно, не буде конкретно в місті Луцьку. Але якщо тому що великий набір маєте дуже, на увазі. Так, великий конкурс. Тобто, якщо конкурс. В іншому місті там менший конкурс, то така ймовірність може бути. За іншими містами ми не можемо сказати, але то, що навряд чи фізично буде така можливість. Але приймає рішення, то вже, я так розумію, представники з координатори Києва. Проєкту, так, координатори. Координатори проєкту. Ага, зрозуміло. Тому готуватися треба досить серйозно, щоб не прийшлось, не треба було би перездавати. Давайте повернемося знову ж таки до етапів, бо це найцікавіше. Після фізичних нормативів і проходження військово-лікарської комісії буде ще психологічний... психодіагностичний тест. Що це таке? По-різному його називають. Так, чи людина так. Психологічно чи психічно? Психічно, напевно. Ну, я би навіть... Здорова. Це так званий тест на особистість. Він застосовується при відборі кандидатів в поліцію в дуже багатьох країнах. США, Італія, Ізраїль. Метою цього тесту є, і цей тест показує за результатами відповіді на певні питання, мотивацію кандидата, рівень його самооцінки, стресостійкість, здатність працювати і приймати виважені рішення в нетипових ситуаціях. Тому що робота поліцейського – це перш за все це конфлікт, як би там не було. Це припинення правопорушень. Припинення правопорушення – це вже є на конфліктна ситуація психологічної точки зору між правопорушником і між представником закону. А як ці тести будуть виглядати? Це просто так само на комп'ютері? Так, чи... так, на комп'ютері. На це комп'ютері. Все на комп'ютері. Тобто все визначатиме програма? Так, все визначатиме і програма. І після цього тесту? Що повністю унеможливлює. Унеможливлює вплив? Вплив. Тобто організатори оцього всього набору дають гарантію, що корупційних ніяких втручань, там, корупції неможливо. Ну, важко запропонувати щось комп'ютерній програмі. Ну, але, до прикладу, військово-лікарська комісія – це питання, тому що це будуть задавали ці питання, лікарі. От ми зустрічалися, там був представник, був лікар, який зараз волонтерською діяльністю займається, все. Ну, я не схиляюсь до такої думки, що хтось з лікарів готовий на себе взяти таку відповідальність. При такій великій кількості кандидатів, якщо будуть надані певні преференції, це все гіпотетично, хтось з лікарів чи будь-яких інших працівників чи людей надасть якісь преференції чи переваги, це ж врешті-решт стане відомо. Зрозуміло. А ще цікаво, от ці тести на комп'ютерах, вони де будуть відбуватися? У МВС, в якомусь навчальному закладі? В філіалі Національної академії внутрішніх справ України на Винниченка. Власне, там все ця техніка там, буде, вона охороняється, я так розумію, доступу до ніякого? Доступу немає, як я вже зазначав, кожен кандидат буде заходити у свій тест під своїм логіном, під своїм паролем. Добре, зрозуміло. І після цього тесту психологічного відбувається співбесіда, так? Завершальний етап. І, власне, хто буде цю співбесіду проводити? З ким доведеться кандидатам розмовляти? Кандидатам доведеться розмовляти з представниками, координаторами патрульної поліції і з представниками місцевих громадських організацій, правозахисних організацій. А як ці організації будуть відбиратися і коли вони в ту комісію будуть входити? Планується попередньо планується створення від 3 до 6 таких комісій, тому що ми бачимо дуже багато є кандидатів. Не можна заздалегідь передбачити, скільки кандидатів дійде до завершального етапу. Може бути 200, 300, 400, може бути 1000. То все залежить від кожної людини. І тому кількість комісій буде коливатися від 3 до 6 для того, щоб якнайшвидше забезпечити проходження цих співбесід. Співбесіда буде індивідуальна. Кандидат
і члени комісії, і більш нікого. А яке завдання цієї співбесіди? Що члени комісії хочуть з нею для себе отримати? Ну, основне завдання цієї комісії визначити, ну, навіть не визначити, а от подивитися, чи здатна от людина працювати в стресових ситуаціях. Який психоемоційний стан. Ну, тому що комп'ютерна програма – це є комп'ютерна програма, а живе спілкування – це є живе спілкування. Воно відрізняється. Цей етап таких структурованих співбесід існує при відборі в поліцію майже в усіх цивілізованих країнах. Він однозначно існує. Він існує у всіх європейських країнах, він існує в Сполучених Штатах, він існує в Ізраїлі. Іванко, скажіть, як ви готуєтеся до цих тестів? Ви знали про те, що такі тести будуть? Так, але я думаю, що не підготуйся, це має бути так, якби всередині. Якщо ти морально стійкий, як готуватись до бесіди, до співбесіди? Ти ж ну, от як у вас самовідчуття? Типу, ви ну, готові, я себе навчаю самоконтролю, психологічність. Як це робити? Ви знаєте, це, напевно, порівнюється до виховання дітей. Ну, от як ти себе витримуєш, коли тобі от кожен день не так, то не те. І от з часом ти починаєш контролювати свої емоції, стараєшся пояснювати спокійним тоном, врівноважено. Ну, найкраща наука – це практика. Мені цікава ваша думка як громадянки. Міліція після Майдану фактично втратила повністю довіру громадян до себе. І яке було у вас враження також від міліції у ті часи, і які у вас зараз є сподівання, враховуючи той шлейф, який є в нас в історії вже? Ви знаєте, у мене досить багато знайомих, так як до МВС, і в ДАІ, і в міліції. В мене відношення, я не можу сказати, що це було погано, так якби скрізь зустрічаються люди, да, там, де і брали хабарі, і давали. Але зараз є можливість це змінити, тому мені кажеться, що краще скористатися цим варіантом. От повністю кардинально все змінити. В людей так багато негативу, так в людей вже багато негативу до майбутньої поліції, так якби вони не розуміють, як можуть відбирати кандидатів. Так от. Завжди добре вирішується те, коли є супротив. Тобто, коли от не може бути все добре. Має бути і добра сторона, і погана сторона. До колишніх працівників, в них за порадами можна, наприклад, дещо спитати. Я ж думаю, стільки років прослужити, вони ж не всі там погані. Це ж чийсь батько, брат. Ну, ви, до речі, згадали про ДАІ, Державну автоінспекцію. І, власне, пане Володимира, якщо я не помиляюсь, так, патрульна поліція заміняє роботу Державтоінспекції і патрульно-постових, так? Так, пані Марія, ви не помиляєтесь. Коли вийде на патрулювання в місті Лутку патрульна поліція, колишньої патрульної служби і підрозділів ДАІ, як таких в місті Луцьку, вони перестануть існувати. Всі функції, які виконували ці служби, візьме на себе патрульна поліція. Як? Де ті працівники цих двох структур подінуться? Що з ними буде? Всі ці працівники подавали і можуть, ну вже не можуть подати, але мали можливість подати анкети для проходження конкурсу в патрульну поліцію. Ну і, звичайно, у нас в міліції є інші служби, куди після того, як вступить в дію закон України про поліцію, кожен з них зможе перевестися на конкурсні основи. Все залежить від кожного громадянина, від кожного міліціонера, від кожного працівника особисто. Ну, власне, дивлячись зараз на закон, так, про нову національну поліцію, в законі пише, що буде кримінальна поліція, патрульна поліція, органи досудового розслідування, поліція охорони, спеціальна поліція і поліція особливого призначення. Ми вже бачимо, що патрульна поліція так починає формуватися. А решта оцих органів, з чого вони будуть формуватися? Чи відомо вам вже хоча б щось? Ну, буде формуватися, звичайно, з діючих працівників міліції на конкурсній основі. Що хочу зазначити, простого перепризначення з міліцією в поліцію не буде. Тобто їх всіх звільнять? Так, всіх звільнять, виведуть за штат, так звана, так називається ця процедура, і після цього на конкурсній основі будуть набиратися на відповідні посади. Мене ще цікаве таке питання. Візуально оформлення, так би мовити, поліцейського, так? Нова форма, так, абсолютно нові знаки, але наскільки
Як можна буде поліцейського ідентифікувати, там, наприклад, як особистість? Це питання виникало під час Майдану там, з тими самими беркутівцями, тому що не було фактично ніякої ідентифікації особи. От, вдягає балаклаву, вдягає шолом, вдягає амуніцію, і ти не знаєш, що це, хто це взагалі, там, наприклад, на Майдані там, стріляє, тебе б'є, там, тебе, і ти не можеш притягнути його до відповідальності. Це зараз така ситуація дійсно є у розслідуваннях тих справ та, після Майдану. Як поліцейські ці, вони матимуть якісь так, ідентифікаційні знаки? Кожен патрульний поліцейський матиме індивідуальний номерний нагрудний знак. Він десь тут буде знаходитися? Так, він розміщується на лівій частині грудей. Ще тобто, я знаю... Фото можете подивитися, як цей знак. Тобто в кожного свій, так би мовити, код буде. І що з цим кодом? Тобто, от, наприклад, поліцейський недобре поводиться. Що громадянину робити? Цей номерний знак записати, сфотографувати? Достатньо записати ідентифікаційний номер. Він є індивідуальний. Кожен поліцейський його буде отримувати індивідуально. Він отримує знак, він за нього розписується. Інший поліцейський такого знака з таким номером мати не може. Це на зразок, як у поліції Сполучених Штатів, як в поліції Німеччини. Не обов'язково знати прізвище і ім'я, достатньо знати номер жетона. От цікаво ще з приводу закону про міліцію. Він, я так розумію, після повної реформи втратить чинність. Так, звичайно. І в законі про національну поліцію передбачені перехідні положення. Як тільки вступає в дію закон про національну поліцію, закон про міліцію повністю втрачає свою чинність. І ще цікавий момент з камерами. От навіть у відео там з київською поліцією вони постійно кажуть, у нас вимкнені камери, там коли якийсь хабар пропонували, або що. Ці камери, вони постійно увімкнені, них мають бути, чи вони їх контролюють? Бо я, наприклад, знаю, от в американської поліції вони мають можливість вмикати, вони при потребі її вмикають. Як в нашій буде поліції? Ну, все залежить від технічних можливостей кожної окремо взятої відеокамери. Так, на сьогоднішній день існує певна технічна проблема для того, щоб можна було забезпечити запис з відеокамери протягом 12 годин безперебійно. Ну, ще технологія не має таких можливостей, щоб забезпечити носимий зарядний пристрій, який би забезпечував енергією відеокамери на 12 годин. А як зараз київська поліція виходить з цієї ситуації? Просто вмикають, коли їм потрібно? Ну, я не можу сказати, як виходить київська поліція. Чи є правило, наприклад, коли вони вступають в контакт з громадянином, обов'язково вони вмикають камеру? При будь-якому спілкуванні з громадянами, чи при будь-якому фіксуванні правопорушення, відеокамера вимкнена. Але крім того, кожна патрульна машина поліцейська обладнана відеокамерою, а там вже є технічна можливість забезпечити безперебійний запис. І вони, я так розумію, патрулювати мають парами, тобто так. Має бути обов'язково дві людини. Як мінімум, наряд повинен включати в себе двох працівників, може включати більше, але не менше двох. І от з того всього, чому я вас це питаю, там форма, це все, мова йде про те, що казали, що на київську поліцію витратили там, якщо я не помиляюсь, 130 тисяч гривень обійшлося і форма, і навчання одного поліцейського. Чи вам відомий якийсь бюджет? Ні, наших поліцейських? По наших поліцейських, поки що, по тих поліцейських, які будуть набиратися в місті Луцькому, поки цих цифр не може озвучити ніхто. Ми просто ще не володіємо такою інформацією і не можна ще порахувати, скільки буде коштувати їхня підготовка. Поки що вони ще не приступили до навчання. Я знаю, що щоб їх навчали, то ще треба знайти викладачів. І є конкурс викладачів, так? Розкажіть трішки про це. Я би сказав, що це не конкурс. Це координаторами проєкту для того, щоб забезпечити більш якісне навчання не по профільних дисциплінах, по дисциплінах таких, як, наприклад, права людини, верховенство права, конституціоналізм, толерантність. Оголошено конкурс на тренерів, які будуть викладати ці дисципліни, і не тільки ці перелік цих дисциплін, і умови конкурсу є на сайті МВС і на сайті УМВС. Всі бажаючі, відповідно, викладачі, хто має відповідний досвід викладацької роботи, можуть подати резюме і написати невеликий лист на електронну адресу.
Адреса електронна є вказана на сайті МВС і на сайті УМВС. Є перелік, виключний перелік предметів, які будуть викладатися патрульним поліцейським. І координаторами проєкту за результатами резюме і за результатами наданого листа будуть відбиратися викладачі з числа не працівників УМВС чи діючих працівників міліції, які будуть викладати ті чи певні дисципліни. Ця викладацька робота буде оплачуватися, вона здійснюється на платній основі. Однією із вимог до кандидатів тренерів, простіше буде нам чути слово кандидатів викладачів, є те, що ця людина, цей громадянин повинен мати можливість викладати не менше як 2 рази тиждень і не менше як 12 годин тиждень. Іванку, ви стріляти вмієте? Ну, це не... Вмієте? Так. Вже трохи вмієте? Так. Тут власне цікаво, що будуть вчити. Ви вже знаєте, що вас будуть вчити? Хоч трошки. Так, цікавилися. Психологія, криміналістика. Так, якби багато дисциплін буде. Пане Володимире, уточніть, що очікувати? Дисциплін багато, біля 2 десятків дисциплін. Це є і вузькопрофільні дисципліни, такі як кваліфікація злочинів, правила дорожнього руху, оформлення дорожньо-транспортних пригод, охорона місця події. Це безпосередньо ті дисципліни, знання з яких будуть потрібні майбутні поліцейські в їх повсякденній діяльності, повсякденній роботі. Але разом із тим будуть викладатися такі предмети, які я вже зазначав, як і професійна етика, права людини, верховенство права. Тобто більш загальні дисципліни, які будуть давати уявлення і кандидатам, курсантам, не тільки про вузьку профільну роботу про поліції, але і про загальнолюдські моральні засади. Мені цікаво, ви кажете, що з УМВС ніхто не може бути тренером, так? Ні, ви мене неправильно зрозуміли. Можуть бути і діючі працівники міліції тренерами. От, наприклад, є такі вузькопрофільні дисципліни, наприклад, вибухотехнічна підготовка. Ну, власне, так. Да. З вузькопрофільних дисциплін... Тільки правоохоронці, так? Не тільки, можуть і подавати люди, які не працюють в правоохоронних системах. Але ж, ну, самі розумієте, наприклад, спеціалісти з вибухотехнічної підготовки, спеціалісти з оформлення ДТП, спеціалісти з охорони місця події. Все-таки це ж в переважній своїй більшості або діючі працівники міліції, або пенсіонери чи громадяни, які працювали в органах внутрішніх справ. А скільки часу триватиме це навчання? Навчання триватиме 2,5-3 місяці. Казали, що це дуже короткий термін. Тобто прийде якась людина зелена, і вона за 3 місяці має все це вивчити, як із вибухівкою працювати і заламувати правопорушника. Ну, як вам сказати? Ну, от, наприклад, працювати з вибухівкою. Вимог до того, щоб патрульний міг розмінувати той чи інший вибуховий пристрій, ніхто ж не ставить. Це в першу чергу здатність. Метою конкретно цієї дисципліни буде те, щоб навчитись ідентифікувати той чи інший вибуховий пристрій і як правильно діяти при його виявленні. Мені, знаєте, що тут пишуть цікаве запитання, чи іноземець може бути кандидатом у поліцейського? Ні. Не може. А є якась громадяни України. Але немає вимоги там скільки років проживати. Тобто, якщо це іноземець, який от щойно десь став громадянином. Немає. Громадянин України. І все, так? Так, далі ще таке. Питають, за якими критеріями відбиратимуть керівника цих поліціянтів. До речі, хороше запитання. На конкурсній основі. На конкурсній основі. І можливо, це буде людина це буде людина з цих кандидатів, які проходять навчання. Можливо, це буде більш досвідчений працівник, який вже працює в діючих підрозділах патрульної поліції, саме патрульної поліції. Ну, ще рано ще не можна точно сказати, і ще зарано для такого питання. Ми не можемо сказати, ці рішення будуть приймати координатори проєкту. Зрозуміло, ви ще не можете описати, уявити, що це за люди, так? Так. Ми не знаємо ні якостей кандидатів, але хочу зазначити, що можливості для кар'єрного росту патрульних поліцейських будуть. І будуть досить пристойні, непогані можливості. Тому що керівники нижчого рівня, керівники середньої ланки, ДП, чи командир відділення, командир взводу, командир роти, ці люди будуть відбиратися все-таки з
діючих кандидатів, того, як себе людина зарекомендує в колективі, яка її здатність організувати людей, які в неї лідерські здібності, все це буде враховано і все це можна буде, все це побачить, самі ж кандидати побачать тільки вже в процесі навчання. І таке от, напевно, завершальне питання, яке найбільше нас цікавить, коли ж вже нові поліціянти вийдуть на вулиці Луцька, це буде кінець року чи початок наступного? Ну, ми всі надіємося, що це буде ще в 2015 році. Що сподіваєтесь, що вже звичайно, звичайно, до нового року. Холодніше стане в Луцьку і якраз і да. Побачимо нову форму поліціянтів, я так да. розумієш, ми тільки літню бачили, а це вже зима буде наближатися, да. То будемо поліціянтів в зимовій формі бачити. Ну, підбігає нас час ефірний, мусимо завершувати. Сподіваємося, що ми розглянули вже більш комплексно питання створення нової поліції в місті Луцьку. Сподіваємося, що все буде добре. Також отут передають коментар від Катерини Кухаренко. Ну що ж, з почином, і як кажуть, з Богом. Вже пишуть побажання, власне, для вас. І ми віримо в те, що все вдасться, що весь процес пройде без казусів. І на завершення запропонуємо ще наших два маленькі сюжети про кандидатів у поліціянти. Це громадські діячі. Ми мало торкнулися цієї теми. Є і громадські відомі діячі, Луцький, Волинський, які також вирішили піти у нову поліцію. І ми поцікавилися, чому вони вирішили туди йти і що хочуть там змінити. Дивимося. Ну, власне, тут одна із найважливіших причин, чому, я думаю, це, щоб бути в цій системі, в новій системі, бачити, наскільки все докорінно змінюється. Тому що ми розуміємо, що нова поліція – це не минула міліція, так, яка існувала. Ми знаємо, як існували правоохоронні органи, якщо ще згадати майданівські часи, яку вони функцію виконували і чию сторону вони займали. Друга, звичайно, це цікавість, тому що ніхто не говорить про те, що людина, займаючись однією справою, не може змінити професію і займатися чимось іншим. Мене завжди от якось так от приваблювала саме поліція. Звичайно, це якась навіть така, ну, дитяча мрія, можливо. І знову ж таки, вона підтримувалась мамою. І я думаю, що навіть якби я прийшла в поліцію, то я могла би спробувати дійсно відчути, наскільки я можу займатися чимось іншим, що, тобто, не журналістикою, як я займаюся зараз. І третє, це те, що в нашій поліції, в майбутній поліції, як і в органах влади, не так багато жінок. Зазвичай всі говорять, що жінкам там місце на кухні, керуючись принципом 3К, правильно? Але, ну, потрібно все змінювати, тому що жінки у владі, я думаю, нові поліції, вони потрібні, тому що гендерно ми повинні це витримати і подолати ці совкові стереотипи, які, на жаль, в головах наших людей. Зараз я більше займаюся журналістикою, хоча теж волонтерую по різних там проектах, але я не думаю, що я припиню цим займатися. Я, тобто, це можу робити для себе, я можу паралельно, я не припиню писати, як я це роблю зараз. І знову ж таки, навпаки, от така громадянська позиція, те, що я трохи розумію ці процеси, я думаю, що достатньо їх розумію, щоб змінювати, я зможу бачити це зсередини. Чи дійсно воно відбувається так, як нам обіцяють? Чи дійсно нова поліція там буде захищати права людей? Чи знову ж таки нова поліція, як, от, наприклад, буде продовження, якась активна фаза Майдану, чи ще одна там революція, яку сторону буде займати поліція? Наскільки розуміють, знову ж таки, ті самі люди, які йдуть в поліцію, що вони мають робити? Чи вони йдуть заради зарплати, чи вони дійсно йдуть змінювати систему і працювати на людей? Бо це ж в першу чергу робота не на себе, а на людей, на суспільство. Іди в поліцію. А я комісований. Не можна, я комісований. Ну, я теж комісований. Да. Ну, але якщо не віддаєш долг армії, то можна віддати поліції. Ти теж йдеш?
Я вже якраз тренуюсь, розминку роблю вже. Серйозно? Серйозно. О, то будуть свої люди в поліції. Ні, чисто по закону. Чисто по закону? Треба поважати свою конституцію. Ну, я понял. Ось так. Хорошо, будемо говорити. Чого ти пішов, ну, вирішив іти в поліцію? Тому що пора щось змінювати не тільки в собі, а й в державі. І приємно, що якраз вперше почала змінюватись іменно з органів внутрішніх справ, іменно з поліції, там, де найбільше є корупція, є закон, треба поважати в першу чергу свою конституцію. Тому якраз є можливість показати тому, що можна любити як свою конституцію, можна любити свою державу. І, звісно, можна любити самим себе. Мені приємно, що коли буде поліція, служба, працюєш в службі, а коли є вільний час, ти можеш зробити якісь певні заходи на благо міста, чи на благо своєї вулиці, чи району. Треба поважати свій закон. Тому що, як всі експерти говорять, що закон України – це найкращі закони в Європі. Тому давайте все-таки хоча б виконувати хоча б 60-70%. А не так, що 10-20% виконується, а на все інше воно мені навіть не потрібно. Правильно, свої правила то всі знають, а правила, то, що ти порушив, то ніхто не знає, починає одразу говорити, а я не винуватий, ай, вибачте, і так далі. Порушив, відповідаю за закон. Ну, добре, хорошо, давай. Якраз робимо захід на підтримку армії. Чи якщо не можеш фінансово, чи не можеш матеріально, чи фізично, то просто прийди, пограй в спортивні ігри, там шашки, шахмати, чи там інші ігри розвиваючі. І якраз це покаже, що ти підтримуєш українську армію. Це онлайн телепередача «Під градом змін» у студії журналістка Марія Думанська. Ви дивитеся «Громадська Волинь» на сайті «Громадська Волинь.ua». Ми говоримо про нову поліцію, про те, як вона створюється зараз у місті Луцьку і коли очікувати, що вулиці обласного центру Волині заповняться новими поліцейськими. Ми продовжуємо нашу розмову і тут є запитання від користувачів. Власне, пане Володимире, до вас таке запитання. Пише Дмитро Климук. Цікавить, коли і як до людей, які подали заявки, буде здійснюватися зв'язок. Я так розумію, що, власне, зараз, коли вже будуть повідомляти про тестування. З наступного тижня вже почнеться повідомлення. Тому, от, користуючись такою нагодою, я розумію, що аудиторія досить висока, велика, багато людей дивляться, що радує. Відповідати на мобільні дзвінки з незнайомих номерів. Тому що обзвон кандидатів і повідомлення буде здійснюватися як і на адреса електронної пошти, яку вони залишили, так і на номера контактних телефонів, які вони залишили. Дзвінки можуть бути як і з мобільних терміналів, так і зі стаціонарних терміналів. Шановні кандидати, коли бачите, що до вас дзвонять з незнайомих номерів, все-таки краще взяти. Можливо, це дзвонять для того, щоб повідомити, коли і на який тест вам прибути. Іванко, скільки вже часу пройшло від дня подачі вам анкети? Три тижні. Так, от, власне, напевно, три тижні дуже довго вже багато хто чекає, так. Тому дійсно закликаємо все ж таки ще почекати трішки, так, і вже з наступного тижня розпочинатимуться нові тести. Ми мусимо завершувати наш ефір, тому що ми знаходимося в живому режимі, тому маємо лімітований час.
Нагадаю, що це була онлайн-телепередача «Під градом змін». Ми відтепер щочетверга о 18.30 на сайті «Громадська Волинь» будемо виходити у прямі ефіри, будемо обговорювати найважливіші проблеми або найактуальніші теми Волинської області, запрошуватимемо гостей, експертів, представників державних, місцевих органів влади, громадських активістів, представників бізнесу, які будуть компетентні у тій чи іншій темі. Також закликаємо вас, аби ви нам писали на електронну пошту громадське.волинь@gmail.com. Власне, це наша електронна пошта, ви можете її знайти на сайті у розділі «Контакти». У вас також має ця пошта зараз з'явитися на екрані. Пишіть нам свої рекомендації, поради, побажання, що вас, можливо, не влаштовує в форматі, чого б ви хотіли побажати ще у нашій телепередачі. Ми будемо враховувати ваші побажання і будемо удосконалюватися з запитами наших глядачів. Нагадаю також, що ця телепередача виготовляється за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження і, власне, завдяки цьому фонду виходимо у прямий ефір, маємо можливість в живому режимі спілкуватися з вами, отримувати від вас запитання і таким чином обговорювати найважливіші питання Волинської громади. На цьому я прощаюся з вами. Мене звати Марія Доманська. У студії з нами були гості начальник управління громадської безпеки управління Міністерства внутрішніх справ у Волинській області Володимир Солоненко і претендентка у поліціянти Іванна Климук. До зустрічі!